дня. Ми Боярська художня студія. Ми викладаємо академічний живопис, рисунок та композицію. Ми готуємо абітурієнтів до вступу, а також допомагаємо людям знайти себе у мистецькому шляху. Наша студія працює вже 5-й рік. У нас займаються не лише школярі, студенти, а й дорослі, а серед них лікарі, артисти, бухгалтери та багато інших людей, які шукають собі нове хобі та заняття. Я одна із багатьох, кому допомогла ця художня студія здійснити свою мрію. Я займаюся тут уже 3 роки, і вона мені допомогла вступити до художньої академії на архітектурний факультет, де я зараз навчаюся на 2-му курсі. Ця студія дає саме професійну художню підготовку з академічного рисунку та живопису, що допомагає мені надалі розвиватися, і також багатьом іншим студентам та випускникам художніх вузів, і відточує свої професійні художні навички по рисунку та живопису. Ми знаходимося в Боярці, на вулиці Магістральній 1А. Ласкаво просимо!